Ми вже більше ніж 30 днів працюємо 24/7. Потоки поранених у нас бувають від 50, максимально було за один день більше ніж 60 поранених в один день приходило. Тому ця підтримка на нас надзвичайно важлива. Ми працюємо з активною, скажімо так, зі свіжою бойовою патологією. Тому ми проводимо оперативні втручання, стабілізуємо пацієнта і максимально їх, скажімо так, розкидуємо по цивільному сектору. Іде евакуація по напрямкам кісті, глаза, це в один центр ми відправляємо. Торакоабдомінальні поранення – це інша цивільна територія, поранення голови – це третя територія, ампутанти – це четверта. Тобто стабілізація, оперативне втручання і максимальне розосередження пацієнтів, тому що ми є потенційною цілею, скажімо так, ворога. Побачили, що пішла розвідка, ми почали відстрілюватись, бачу, що дітей, думаю, подивлюся, бо так ми були заплитані. Дивлюся, приїхала одна мотолига надписом В, приїхала в другу сторону, думаю, певне, то може розвідка. Ну, ми далі почали бій. Тут дивлюся, щось горить спереді, можливо, ми щось підбили. І тут заїжджає бронетехніка. І то нас почали кричити, там і був танчик був, тут ще був один б'єць, побратим. І я відстрілювався за ГЕСа. А потім прилетіло. Звісно, вони побачили, що я стріляю. Один був перельот, я так. Добре, що дерево було велике таке. Я бачив їхні позиції, бачив, звідки ворог веде бій, коли звідки стріляю, я туди накидав вогами. Накинув, сховав за дерево, присів, все добре. Потім ще раз і мені перельот і все. Отаке вийшло. Ну, спасло що? Спасло каска, броник, ото що. І зразу ми там в такому приміщенні були. Що нас спасло, що гражданський нам дав. Сусід так радом жив, дав нам машину, і то ми доїхали до слідуючого, я не буду казати, куди йшло, у нас бійці іншого підрозділу на легковузі і завезли сюди в госпіталь. І тут нам дали першу допомогу. І прооперували. Тут вирвана, така вирвана там, препарат спеціальний. Тут палець перебити, отак за того, і тут осколки. То коли мене ходять, як коли малої дитини, розумієте, що тут. Ну я не можу сам собі ще надати такий, ніби мужик якось, ніби стидно, але що зробиш, як таке є. Це тимчасово. Так, та все буде добре, загоїться рани, далі строїти все. І будемо гнати до Москви. Це, по суті, аспіратор. Є там активна прокладка, яку ми рожемо безпосередньо на рану. Це все там так ізолюємо, і воно от активно стерилізується. Вийшло так, що опорник залишився за мене вже на 3 кілометри. На четвертий день почалася атака по всьому фронту, з лівого по правий. І ми якось прогавили БТР, і зав'язався бій. Всі, хто був зі мною, дістали поранення. Один тільки сержант залишився цілий, і витягнув мене. І два відійшли просто своїм ходом на слідуючу позицію. Потім приїхали наші танкісти, ну, розбили БТР. До цього що було? До цього покривали фосфором. Ночні атаки, всі верхні позиції були покриті фосфором. Всі поля горіли. До цього було касетні бомби Новопавлівка. Це можете собі уявляти. 300 метрів, це все накривається просто такими шариками, нічого живого не залишається. Хто сховався десь в желізі або в бетонірованому будинку, то може ще. Це було за Новопавлівкою. 3 дні оперували, витягували желізо, це все ще треба все зашивати. Є прямі попадання, є осколкові рвані, якось так. Це пряме попадання. А все інше, це тут попадання теж було вирвано, а все інше осколки. Руки це я тримав каску, то
тому що в мене було за що, каже, розбити. Я просто її тримав. Ці от росіяни використовують для заборони зброї. Осколочно-фугасні. Касетні бомби. Військова медицина з Запоріжжя, ми нікуди не підемо, ми тут до перемоги, тому кожен захисник повинен розуміти, що всі будуть врятовані. У нас за цей час, щоб ви розуміли, ми прийняли вже більше ніж 600 поранених, саме цей госпіталь. І загинув у нас тільки одна людина, це з МЧС. Це от коли от крайній обстріл був, це один МЧС, який у нас загинув. А так, в принципі, ми врятували всі життя.